Я прийшла на акцію, тому що розшукую сина, який рахується зниклим безвісті в квітні, з квітня місяця. На довгий час, рік і 3 місяці, ніякої звістки немає. Надіюся, що моя дитина знаходиться у полоні. І дуже прошу всей світ, зупиніть цю війну і найдіть наших хлопців. Галина з Теофіполя приїхала до Хмельницького на акцію підтримки полонених «Поверніть героїв додому». Говорить, її син добровольцем пішов захищати Україну на початку повномасштабного російського вторгнення. Говорив: «Мамо, хто як не ми? Ми повинні йти захищати. Я йду захищати своїх племінників, яких він їх дуже-дуже любить». За словами жінки, син ніколи не розповідав про події на фронті. Він нічого мені не відповідав, нічого. Все скривав. Казав: «Мамо, зі мною все добре, все добре». Останній дзвінок був 31 березня. І до сьогоднішнього дня нічого не відомо. Я тебе чекаю, моя рідна кровинко. З Ізяслава на акцію до Хмельницького приїхала мати воїна Таїса. Шукаю і жду, що мені повернуть сина, який пропав в грудні місяці 22-го року. Пішов на бойове завдання і не вернувся. Я знаю, що він живий, він в полоні. Він скоро вернеться тут. Підтримати Таїсу прийшла її сестра Лариса. Розповідає про зниклого племінника. Надіємося, що дасть звісточку як найскорше. То дитина була просто сонечко, добродушний, він нікого не образить. Я не знаю, з яких обставин пропав, але просимо всіх допомогти нам розшукати і повернути дітей нам. Проходила повз і доєдналася до тих, хто чекає на повернення рідних воїнів, жителька села Правдівка Лариса. Чекайте, вірте, і ваші сини обов'язково повернуться до вас, і ви їх зустрінете на Богом даній священій українській землі. Понад усе! Україна! Понад усе! Перша акція «Поверніть героїв додому», за словами її координаторки Лесі Стебло, відбулася в Хмельницькому 19 серпня минулого року. Відтоді її організовують тут щоп'ятниці. Наступна акція на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, запланована на 21 липня. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.